Допомога в боротьбі із зовнішньою агресією та внутрішньою корупцією. До України прибула делегація Конгресу США. До 30 гривень за літр. Уряд дозволив заправкам підняти ціни на бензин і дизпальне. Бізнес, який знищила політика. Чому Дональд Трамп продає свій готель у центрі Вашингтона? Я рада вітати вас на інтері. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Трагедія на Львівщині. У заповіднику Сколівські Бескиди шестикласник зірвався зі скелі біля водоспаду під час спроби зробити селфі. Задля кращого ракурсу хлопець переліз через обмежувальну загорожу, послизнувся та з висоти впав у воду, вдарившись об каміння. Що стало причиною смерті, утоплення чи травми, несумісні з життям, з'ясовують правоохоронці. Відомо, що на екскурсії було 44 дитини. За ними наглядали троє вчителів та двоє батьків. Дитина, перебуваючи біля водоспаду, впала та опинилась під водою. Рятувальники за допомогою бензопили вивільнили дитину з-під дерева, за яке зачепилися, та мотузками витягнули на берег, де передали медикам. Медики констатували смерть. В Україні 2205 нових інфікувань коронавірусом, одужали приблизно 9 тисяч людей. Ушпиталили понад тисячу. Від ускладнень померли 158 хворих. Найбільше нових заражень у Київській, Запорізькій, Харківській областях та в столиці. Від початку вакцинальної кампанії майже 1 150 000 людей щепилися проти ковіду. 5400 гривень – таким парламентарі хочуть зробити прожитковий мінімум в Україні. Нагадаю, поки що сума майже вдвічі менша. У законопроєкті, який сьогодні ухвалили в першому читанні, пропонують відрахувати суму за формулою 40% від середньої зарплати в країні. Водночас, за планами нардепів, прожитковий мінімум щороку зростатиме на 1%. Та чи знаєте ви, який зараз прожитковий мінімум? У мене питання. А я вам скажу. Це 2270 гривень для працездатних осіб і 1769 гривень для непрацездатних осіб. Тобто це 2 долара 30 центів на день. А згідно інформації Світового банку, люди, які в світі живуть на менше, ніж долар 90 центів, вони знаходяться за межою бідності. Чому важливо підняти прожитковий мінімум? Тому що від цього відраховується все. Зарплати, пенсії, виплати на догляд за дітьми. Це висновок ГНЕУ. Проект не містить жодних змін, які прямо створювали підґрунтя для підвищення прожиткового мінімуму. І це означає, що це знову брехня. Ніякого підвищення прожиткового мінімуму тут немає. І в Україні можуть зрости ціни на заправках. Кабінет міністрів вніс зміни до методики визначення середньої оптової ціни на пальне. Відтепер враховуватимуть витрати, зокрема, і на зовнішнє логістичне забезпечення. Тож літр бензину може здорожчати на 55 копійок, а дизпального – на 61. Водночас максимальна вартість бензину на АЗС не повинна перевищувати 29 гривень 92 копійки, а дизеля – 27 гривень 91 копійку за літр. На Донбасі напередодні зафіксували 5 порушень режиму тиші. Поблизу Новгородського і Катеринівки ворог атакував з мінометів 82-го калібру, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. А біля Пісків вів вогонь зі стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. На передових позиціях наших захисників побував Ігор Левинок. Ну, це прилітає до нас, це у нас виходить СПГ. По позиції, біля позиції, по позиції вони, ну, вони кучно кладуть. Луганщина – передова лінія, яку утримують наші піхотинці. Владиславові 26 років, і 6 із них хлопець у війську. Родом із Сумщини, пішов захищати Україну добровольцем. До цього працював на пивзаводі, розливав напій. Влад жартома каже, то була робота, чоловіча мрія. Та всі плани на життя зруйнувала війна. Як це так? Прийшли якісь, знаєте, це як до мене сусід прийшов в огород, поставив забор свого і сказав, це мій город, я буду тут картоплю садити. Тепер пліч-опліч із Владиславом воює двоюрідний брат Денис, на 10 років старший. Рідна кров. Це ж я, грубо говоря, винянчив. Денис працював адміністратором у супермаркеті, мав гідну зарплату, але вдома не всидів, коли брат в окопах. Особливо, коли він в першу свою ротацію поїхав добровольцем, то, ну, переживав за нього, постійно зазвонювався, що він, як він,
поспілкувавшись з ним, теж вирішив піти в армію. А ще Денис має сина. Той уже вступив до військового училища, хоче стати офіцером. Одна із причин піти в армію, щоб дитина правильно мотивована була. Щоб батько військовий, на особистому прикладі, він розумів, хто такий військовий, який він повинен бути. Брати в окопах часто спілкуються. І про війну, і про політику. Кажуть, їхня справа тут – виконувати накази. Нині триває окопне протистояння. Виснажливе. Ні кроку назад, але й жодного вперед. Та бійці певні – рано чи пізно Україна переможе. Доки війна, доки буду служити. А там подивимося. Жінка підтримує. Мені саме особисто жінка і дитина підтримує. Все остальне неважливо. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Масштабні навчання провели українські армійці поблизу адмінкордону з тимчасово окупованим Кримом. За легендою тренувань, кораблі умовного противника атакують частину узбережжя, щоб забезпечити висадження морського десанту. Першого вогневого удару по нападниках завдали бойові гелікоптери, а остаточно знищили ворога підрозділи десантно-штурмових військ. Завершилися тактичні навчання маневрами малих броньованих артилерійських катерів. У Євросоюзі запровадять санкції проти білоруської авіакомпанії «Белавія» та 10 чиновників. Про це з посиланням на європейських дипломатів повідомляє Рейтер. Обмежувальні заходи будуть тимчасовими, діятимуть до оголошення основних санкцій проти Білорусі через інциденти з затриманням опозиціонера Романа Протасевича. Перелік фізичних і юридичних осіб, які потраплять до чорного списку, у ЄС мають затвердити 21 червня. Нині повітряний простір для «Белавія» закрили 20 європейських країн. Євросоюз взявся за реформу Шенгенської зони. У Брюсселі хочуть, з одного боку, уникнути майбутніх ситуацій, коли країни-члени закриватимуть свої кордони самовільно. З іншого, обіцяють пильнувати хто і на яких умовах потрапляє до Шенгенської зони. Як саме хочуть це реалізувати, розкаже Олена Абрамович. Шенгенська зона запрацює по-новому, пообіцяли в Єврокомісії. Там розробили новий кодекс. Він має надійніше захистити кордони Євросоюзу та допомогти уникнути ситуації, коли країни-члени одна за одною хаотично і самовільно закривають внутрішні межі, як під час коронавірусу. Новий шенгенський кодекс допоможе впоратися із ситуацією, коли держава стоїть перед великою загрозою і потребує внутрішніх перевірок кордонів. Та нещодавно ми опинилися у ситуації з пандемією, коли небезпека загрожувала всім одночасно і діяли по-своєму, що створило чимало проблем. Перевірки на кордонах новий кодекс не заборонятиме, проте нова система контролю тих, хто потрапляє до Шенгену, має викликати більше довіри у країн-членів, щоб ті не квапились закриватись. Наприклад, до 2023 року інформаційні бази прикордонників усіх країн мають бути об'єднані. Налагодять обмін даними про ДНК, відбитки пальців і транспортні засоби. І навіть про реєстрацію на авіарейси усередині Шенгенської зони. Невдовзі ми матимемо найскладнішу систему контролю кордонів у світі. У нас є система в'їзду-виїзду, створена електронна база реєстрації перед в'їздом ETIAS. Тобто практично всі наші прикордонники матимуть доступ до цих даних лише через один додаток. Робити нові паспорти і намагатися потрапити до Шенгену через іншу країну в разі порушень уже не вдасться, пообіцяли Єврокомісії. Посилять і контроль на морських шляхах за допомогою постійного корпусу Європейської прикордонної та берегової охорони. Ми постали перед викликами, і вони виникатимуть завжди. Якісь ми можемо передбачити, якісь ні. Тероризм не закінчиться, можливо, будуть і нові пандемії. І нам потрібно підготувати всю шенгенську зону, як долати ці виклики. А ще до шенгенської зони планують нарешті додати ті країни ЄС, які туди досі не входять – Хорватію, Болгарію та Румунію. За оцінками Єврокомісії, ці держави технічно вже готові до приєднання. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Через пандемію Туреччина змінює правила в'їзду для українських туристів. Відтепер, щоб потрапити до країни, потрібно надати один із чотирьох документів – негативний ПЛР або експрес-тест, довідку про вакцинацію чи наявність антитіл. Від таких зобов'язань звільняються лише транзитні пасажири. Нещодавно в Туреччині пом'якшили карантинні обмеження, відкрили заклади громадського харчування і скоротили комендантську годину. В українських Карпатах третій день поспіль сніжить. Зима відмовляється полишати регіон. На горі Піп Іван Чорногірський
Наразі хмарно і холодно, температура опустилася до -2. На додаток ще й сильні вітри. Сніг подекуди лежить і на полонинах. Рятувальники закликають найближчим часом утриматися від виходу на високогір'я. У це важко повірити, але на Одещині є село, де ще з радянських часів ніяк не можуть добудувати школу. Довгобуд пережив здобуття країною незалежності, кілька криз, революцій, та навіть програма «Велике будівництво» не допомагає. Чому для учнів не настане світле майбутнє? Дивіться далі. Ще в далекому 88-му у Васильівці Болградського району вирішили збудувати нову школу, щоб розвантажити стару. Щойно звели перші поверхи, розпався СРСР і роботи зупинились. За 30 років стіни не дали жодної тріщини, розповідає голова ОТГ. І я скажу, що воно достатньо нормально зберігало своє стояння прежде, при котором починалось будівництво. Нет у нас ні єдиної плити, яка, допустим, прийшла к розрушенню. Останні 10 років громада просить чиновників добудувати школу. Вже 4 рази доопрацьовували проєктну документацію, потім виділені кошти влада спрямувала на боротьбу з коронавірусом. Згодом з'явились нові вимоги до проєкту. Надія була на велике будівництво, адже ще 2 роки тому уряд обіцяв внести об'єкт до програми. Селекторна нарада була, яку проводив прем'єр-міністр Гончарук. Нас там демонстраційно поздравили, ми виїхали з Одеси. Машина підпригивала по дорозі, що у нас розпочинається будівництво от цього довгостроя. Ну, к сожалению, не почалось нічого. Водночас Васильівська школа переповнена. Там майже 500 дітей. Молодші класи змушені навчатися у 2 зміни в окремій старій будівлі. А в кабінетах так тісно, що ледь поміщаються парти. Приходиш і в коридорі бачиш таку картину, що діти ось там на партах переодягаються в коридорі. Готуються до уроків фізкультури. Або взагалі 40-45 портфелів одразу в одному місці. Ви можете собі уявити? Новий навчальний рік під загрозою, адже від січня в Україні діє новий санітарний регламент. Навчання дітей у 2 зміни заборонене. Це вже питання до Держспоживслужби. Чи візьмуть вони на себе таку відповідальність підписати наш акт про початок нового навчального року? Можуть не підписати. Щоб добудувати школу, потрібна проєктно-кошторисна документація. На це вже попросили з обласного бюджету майже 3 мільйони гривень. Щоб цього року ми виготовили цю документацію та на наступний рік цю школу включили у програму фінансування з Державного фонду регіонального розвитку по програмі президента «Велике будівництво». Очікують, що це питання розглянуть на найближчій сесії облради. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. 10-річна Настя з Волині потребує нашої допомоги. У дівчинки гостра мієлоїдна лейкемія. Профільного лікаря в Луцьку не було, тож дитину відразу повезли до столиці, а потім на лікування до Туреччини. Наразі Настя готується до чергового курсу хіміотерапії, проте родинний бюджет уже виснажений. А туливки хмурий день світлі, а туливки в небі радуга проснеться. На цьому відео 10-річна Настуся, як і раніше, усміхнена та сповнена бадьорості. Вона і зараз не забуває будувати плани на майбутнє. Нещодавно після весняних канікул у дівчинки різко погіршилося здоров'я. Аналіз крові показав низький рівень бластів. Лікарі припускали, що це лейкемія. Прошу у Бога зцілення і вірю, що він нам поможе. От. Ну, Настя положительна дівчинка. Лікарі казали, що це дуже небезпечне захворювання, що дуже швидко розвивається, навіть може розвинутись до несприятливого результату за 2 тижні. Нас ставилось питання про рятування дитини, врятувати дитину. Не лікувати, а рятувати. Із-за того ми швидко зібралися і вже 4-го числа рано прийшов лікар. До обіду зробив випуску в Ахмадіті і вилетіли в Туреччину, їх там прийняли і вже наступного дня, 5-го числа, почали лікування. За лікування в турецькій клініці, яка спеціалізується на онкозахворюваннях, родина сплачує 20 тисяч доларів щомісяця. Курс має тривати півроку. Сім'ї допомагають рідні, близькі, знайомі та просто небайдужі. На кілька місяців необхідну суму вже назбирали. Проте на все лікування коштів не вистачить. Ми виявили захворювання гостра
мієлоїдна лейкемія. Розпочали хіміотерапію після контрольних аналізів. Побачимо, чи можливе повне одужання. Та навіть якщо аналізи будуть позитивними, все одно дівчинка ще декілька місяців має отримувати хіміотерапію. Якщо цього буде недостатньо, можливо, знадобиться трансплантація кісткового мозку. Наразі ми заплатили $20,000 за першу хіміотерапію. Її провели, її 8 днів прокапали хіміотерапію. Зараз в неї йде реабілітаційний період після хіміотерапії. Її зараз готують до другої. Лишається ще 4 курси, орієнтовно 20 тисяч за кожен. Якщо продати все, що маємо, і все рівно ми не збираємо таких грошей. Я ходив в Приватбанк, питаю, можна я будинок закладу там в заставу, а потім там проценти буду платити і буду потрохи віддавати кошти. Ні, зараз будинки не беруться під заставу. Ну, тобто, виходить, або віддати все задарма і піти на вулицю, або якось поможуть люди. Удома на дівчинку із нетерпінням чекають її сестрички Ліза та Марійка. Сподіваються на допомогу небайдужих, адже вірять, що світ не без добрих людей, і Настя обов'язково одужає. Марічка Мельник, новини, телеканал Інтер. Допомогти Насті можете і ви. Для дівчинки важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви бачите на екрані. Також можете їх знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Оборонна допомога та підтримка суверенітету. В Україну з офіційним візитом прибула делегація Конгресу США. Сенатори зустрілися з міністром оборони та президентом. Мета візиту – підтвердження двопартійної підтримки програми реформ в Україні, а також боротьби з корупцією та зовнішньою агресією. Серед обговорюваних тем – надання Україні військової допомоги та ймовірні негативні наслідки будівництва газогону «Північний потік-2». Вважаємо, що завершення цього проєкту матиме серйозні наслідки для України та загрожує енергетичній безпеці Європи з боку Росії. Тож ми й далі шукатимемо шляхи, як вплинути на процес будівництва. Що ж до ситуації на Донбасі, ми отримали чітку картину проблем, з якими стикаються ваші громадяни та військові у зоні бойових дій. І завдяки цій інформації аргументовано наполягатимемо на продовженні надання допомоги Україні. З президентом Зеленським ми також обговорили, яку ще допомогу Сполучені Штати можуть надати Україні і в економічному вимірі, і в питанні реформ та протидії російській дезінформації. За крок до НАТО. Попри те, що на саміті в червні України не буде, шанси на членство в Альянсі залишаються. Про це заявив американський сенатор-демократ Кріс Мерфі. Якої підтримки потребує Україна та чи в змозі НАТО її забезпечити? Про це сьогодні говоритимуть мої колеги з ток-шоу «Акцент» на НТН. Загроза ескалації на кордоні з Білоруссю, новий формат переговорів по Донбасу та чому НАТО проведе саміт без України? Загроза і виклики для країни. За яким сценарієм діятиме влада? Ірина Верещук та Юрій Павленко розставлять головні акценти у темі безпеки. Сьогодні о 23:00 на НТН. План саміту НАТО, який відбудеться 14 червня, міністр закордонних справ і оборони країн Альянсу вже узгодили. На порядку денному обговорення ситуації в Україні, Білорусі, Росії, Китаї та Афганістані. За словами генсека Єнса Столтенберга, міністри також домовилися збільшити інвестиції в організацію, разом боротися з кліматичними змінами та розпочати роботу над новою стратегією Альянсу. Зокрема, йдеться про створення центру з розвитку технологій. Не заохочення, а необхідність. У Білому домі прояснили своє бачення саміту США-Росія. За словами спікера Карін Жан-П'єр, зустріч Джо Байдена та Володимира Путіна відбудеться не всупереч проблемам у відносинах, а саме через їхню наявність. Речниця наголосила, у Вашингтоні ці переговори не розцінюють як заохочення, а вважають найефективнішим способом зрозуміти плани і наміри Кремля. Бізнес, який знищила політика. Дональд Трамп продає свій розкішний готель у центрі Вашингтона. Чому ж ніхто не хоче там зупинятися, а родина екс-президента втрачає шалені гроші? Дмитро Новченко про американську політичну арифметику.
Для політиків від любові до ненависті і справді лише крок. Доки Трамп був при владі, процвітав і його бізнес. У вашингтонському готелі, що належить главі держави, ніколи не було місць. Туристи хвалилися друзям, мовляв, у самого Трампа живу. Чиновники вважали правильним зупинитися тут і показати свою лояльність. Іноземні делегації теж саме тут бронювали номери, а то й цілий поверх, розраховуючи на лояльніше ставлення своїх візаві на перемовинах. Ну а тепер все змінилося з точністю до навпаки. Ось цей розкішний готель у самому центрі Вашингтона. Ліворуч Білий дім, ось там, в двох кварталах Капітолії, родина Трампа зараз вимушена продати, точніше, виставити на продаж, адже купляти його в них ніхто не хоче. І справа не тільки в ціні, хоча і вона величезна – півмільярда доларів. Здавалося б, приміщення розкішне. Політик, а тоді ще бізнесмен, ще до виборів вклав 210 мільйонів доларів у реконструкцію столичного головпоштамту. Особисто затверджував дизайн, всюди кришталі позолота, але будинок – історична пам'ятка. Тож найближчі півстоліття за нього треба щорічно віддавати державі по 3 мільйони доларів оренди. І за часів минулої адміністрації це було легко. Ще й величезні прибутки лишалися. А тепер доводиться віддавати з власної кишені. Тож у колишньої першої родини Америки – суцільні збитки. Бренд, який Трамп все життя вибудовував навколо свого прізвища, був найдорожчим його активом. Це спрацьовувало. Варто було на звичайній багатоповерхівці написати «Трамп Тауер», і ціни там злітали до гори. За часи президентства це ім'я відоме ще більше. Втім, магія зникла. І у більшості воно викликає зараз лише відразу. Тут під вікнами і гучні чорні протести були, і делегації всі до однієї відмовляються номери бронювати, щоб ненароком Байдена не розізлити. Тому і готель порожній, і придбати його в Трампа побоюються. Вважають, вести з ним бізнес – це публічно підтримати опального політика. А на це далеко не кожен сьогодні наважиться. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Скасував рішення Трампа. Джо Байден зупинив оренду ділянок для видобутку нафти і газу в заповіднику на Алясці. Усе заради збереження природи та диких тварин. Тамтешні екологи підтримали ініціативу Байдена і заявили про порушення Трампом федерального закону. Національний арктичний заповідник на Алясці називають останньою великою територією, де збереглася дика природа Америки. Там є білі ведмеді, північні олені та вовки. Популярної страусиної ферми під Києвом врятували трьох левенят та п'ятьох ведмежат. Від поганих умов, постійного стресу та неправильного харчування стан здоров'я тварин погіршувався щодня. Вчасно забили на сполох волонтери. І з допомогою Держекоінспекції їм вдалося вилучити маленьких хижаків та передати до реабілітаційного центру. Там побувала Марія Кагал. Два тижні тому до реабілітаційного центру прибули нові мешканці – п'ятеро ведмежат. Нині грайливі та допитливі, проте лише нещодавно вони були кволими та недогодованими. Коли ми питали, чим кормили тварина, відповіли, що це були пряники, мед, джем, повидло, ну, тобто те, що є швидкими вуглеводами, те, що не дає можливості нормально рости. І, звичайно, кілька днів ми стикнулися з розладами травлення, з проблемами з шерстю, з дуже сильним стресом. Ведмежатам 5 місяців, хоча відлучати їх від матері не можна щонайменше протягом перших 2 років життя. Та, на жаль, для контактних зоопарків це поширена практика. Адже в такому віці вони ще не є небезпечними для охочих їх погладити. А ось що робити, коли ведмежата підростуть? Або дитинчата не переживають сезон постійної експлуатації. І якщо вони пережили, якщо їх не знищили, їх можуть продати на притравку, наприклад, тренувати мисливських собак, або в якісь маленькі звірини, десь під рестораном, де вони будуть просто скніти наступні 30 років в маленькій клітці. А от левенята в таких умовах взагалі можуть не дожити до річного віку. Цих трьох малят передали до притулку у вкрай важкому стані. Це рахіт, це страшна форма вже рахіта, коли кость не держить, вона ламається навіть під собственним весом. Першу неділю к ним ходить – это хоть плач, потому что посмотреть на эти постоянные боли, понятно, что мы обезболивали. Эти обезболиватели особо не помогают, потому что им все равно больно. Левенята на контакт йдуть важче. Людей бояться, на нас з оператором реагують агресивно. А от із місцевою собакою Тарою контакт знайшли. У її присутності почуваються безпечно. У нього друг собака. Нині тварини проходять реабілітацію, повноцінне харчування, кальцій для зміцнення кісток та постійний догляд. Далі на них чекає низка операцій, а за рік левенят відправлять до реабілітаційного центру в Африці. А ось ведмежати залишаться в Україні. Двоє з них тут, у центрі «Біла скеля». Нині для них будують повноцінні комфортні вольєри з барлогом та басейном. Марія Кагал, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер».
І на цьому у мене все. Свіжу порцію новин мої колеги готують для вас на 20-го. Гарного вам затишного вечора.